Прихильники незалежності Каталонії перемагають на регіональних виборах. Перше місце за партією громадяни, друге за представниками колишнього лідера в Каталонії Карлеса Пучдемона. Разом вони отримують близько 70 місць зі 135 у місцевому парламенті, згідно останніх підрахунків голосів. Після успіху на регіональних виборах екс-голова Генералітету затребував від Іспанії скасувати 155-ту статтю Конституції про пряме управління з Мадрида і повернути попередній уряд. Нагадаю, 27 жовтня каталонські депутати проголосували за незалежність від Іспанії. У відповідь Мадрид розпустив регіональний парламент і взяв ситуацію в автономії під свій контроль. Екс-глава Каталонії Пучдемон втік до Бельгії.